За минулу добу правоохоронці вилучили кілограм бурштину, мотопомпу та обладнання для незаконного промислу. Увечері поліцейські на вулиці села Нивецьк Дубровицького району зупинили автомобіль Audi A4. Ним керував 22-річний житель села Крупове. В автівці знайшли бурштин. Під час огляду транспортного засобу правоохоронці виявили сумку, у якій знаходилося каміння бурштину сирцю вагою близько кілограма. Як з'ясувалося, сумка належить пасажиру іномарки, 18-річному жителю села Берешки. За цим фактом поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 198 Кримінального кодексу України, тобто зберігання майна, здобутого злочинним шляхом. Каміння поліцейські вилучили та у рамках кримінального провадження відправлять на експертизу. Також поліцейські у селі Сарни на вулиці Варшавська знайшли в автомобілі ЗІЛ мотопомпу та пожежні шланги. Керував вантажівкою 29-річний житель села Стадники Острозького району. За цим фактом проводиться перевірка.